Хіба не сказано у вашій церкві, що Господь, коли возносився на небо, Він пообіцяв силу Духа Святого? Кому? Та тим послідовникам. І нам аж до кінця написано, поки Він прийде вдруге. Він дає нам силу і владу. Я хочу, щоб ви послухали. Це справжній виклик для вашого розуму, для ваших думок. Він дає нам силу і владу. Для чого? Невже, щоб просто прочитати в Євангелії? Невже, щоб знати? Тому що багато людей кажуть, вони знають. Добре, що знаєте. І що з того? Адже ж коли дають тобі силу і владу, в тебе є відповідальність. Ви подивіться, в світі як? Тобто в нас є президент, в нас є Верховна Рада, в нас є уряд, міністри, в нас є мери. Вони що, отримують владу? І вони отримують силу. Чому? Вони мають на увазі, в їх руках поліція, в їхніх руках є багато органів, які повинні слідкувати за порядком. В них є відповідальність. Звичайно, ви скажете, в Україні нема відповідальності. Чим більше вкрав, тим краще живеш. Тому що якщо ти вкрав 100 гривень, не доплатив за щось, до тебе прийдуть і закрутять тобі руки, і викрутять руки, і нема проблем. Ну, якщо ти вкрав мільярди, якщо ти яйця по 17 продаєш, я би хотів, спробуйте продавати на базарі сьогодні яйця по 17. Як на вас будуть дивитись люди? І цю людину починають, яка керує, яка несе відповідальність, тому що їй дана влада. Її хотіли послати послом Великобританії, в Англії. Кажуть, що ті його не прийняли. Але лукаво обнімалися з ним на зустрічах. Добре, я вертаюся сюди, тому що я кидаю виклик духовний, не тілесний. Я кидаю виклик тим, хто називає себе християнами, католицькими, православними чи протестантськими. Саме вам я кидаю виклик. Я говорю так, як заповів Ісус Христос, те, що говорив Христос. Ти віриш в Ісуса Христа? То ти повинен вірити в те, що Він сказав, те, що написано. Я кидаю виклик не тому, що хочу суперечок, це справді. А щоб ви почали роздумувати і вияснювати, що є в Євангелії, що є в тому новому заповіті. Вслухайтесь, заповіт, щоб ви замислилися, в чому правда. Ми збуджуємо вас не для того, щоб ви викрикували і вигукували якісь лозунги проти нас, називали нас якимись словами, приклеювали нам те, що ми, що таки не клеють. Ви найгірше зробили в своєму житті. Ви приклеїли ім'я Ісуса Христа до католицизму. Ви приклеїли ім'я Ісуса Христа до протестантизму і до православ'я. Протестанти, я знаю, будуть протестувати. Ну, бо вони протестанти. Я кидаю вам виклик. І знову ж, не тому, що хочу суперечок. А хочу, щоб ви замислились, де правда, де дорога. Яка правдива дорога Ісуса Христа? Нам часто вкладуть, розумієте, в церкві, в тих деномінаціях, вкладуть якісь вчення, якісь ритуали, і ми носимося з ним. І ми наче догоджаємо навіть Богові через те, що робимо. Те, чого нас вчить той чи інший священник, пастор чи піп. Але Отче наш просто говорить, що Царство Боже буде як на небі, так і на землі. Я не вірю, що в Царстві Божому, отам, де зібрані всі святі, де старці поклоняються, де відбувається велике дійство, прослава Бога, що всі ці місця обклеєні отими малюнками. Ви кажете, що це Ісус Христос. Ні, дорогенькі. Це сакральне мистецтво. Ні, це ідоли. Немає там сакрального мистецтва, це брехня. Це мальовані ідоли, яким поклоняються люди, в які вірять люди, в очі яких вдивляються люди. Я справді кидаю виклик, я знаю це. І цей виклик кидає кожна наша проповідь, кожне наше навчання. Виклик вашим думкам, вашому мисленню і вашій вірі.